Привіт усім, хто хоче навчитися писати літеру L. Блакитні літери – це друкований варіант, а червоні – прописний. Сьогодні ми з вами будемо вчитися прописувати літеру L. Ну що ж, розпочнімо. Давайте з вами з'ясуємо, з яких елементів складається мала літера L. Це плавний прогнутий елемент. До нього додамо гачок. І в результаті отримаємо малу літеру L. Ось так. Спробуємо прописати ще раз. А зараз ми з'ясуємо, з яких елементів складається велика літера L. Плавний, прогнутий елемент. До нього ми додамо великий гачок. І отримуємо велику літеру L. Ось так. Спробуємо прописати ще раз. Плавний прогнутий елемент і гачок великий. Подивіться, як чудово у нас все вийшло. Тренуйтеся! Бажаю всім успіхів!